Що ви, браття мої, рідні сіли затужили? Що ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі? Чи то ви позабували, яка наша доля, а? Що ви, сестри мої, любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, на що зажурили, а? Ану сіли, щоб поїли, обличчя омили. То що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Ой, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сядьте, пісню заспівайте. Давайте, давайте, дурака, блядь, не валяйте. А москалякам не пишіть, не відповідайте, блядь. От на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви хуй переконаєте. Конечно, час воно піде і скине, блядь, режим. Який нахуй режим, бать, коли очкожим жими, бать, а мене з секунди нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог, то, блядь, під залопить ворог. Ворога ще стільки два у нас, це деза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом, блядь, незахищених політичних стосунків. Бо то й повилазили якісь там, блядь, рисунки. Росія – це як жирна, уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. Ну нічого, щас одужаємо. Ще хтось каже, армія. Слухай,